Це ви можете бачити безпосередньо, як виглядає зараз цей район. Так що, ну дивіться, усе було пряме попадання. Очевидно, нещодавно. Угу. Трактор також горить. Ви розумієте, так? Угу. Тобто ми знаходимося в зоні бойових дій. Тут безпосередньо зона бойових дій. Небезпечно. Але ми раді, що ми тут перші народні депутати, як ми зрозуміли, з Максимом Саврасовим. Далі їхати не варто, тому що практично ми під'їжджаємо до блокпоста росіян 200-300, можливо. Ми 200-300 метрів від блокпоста Орків. Дивіться, значить, тут білий будинок, так. Білий з вибитими шибками. Так. Це вулиця Клинова, вона йде на кладовище Ясово.